На этот конкурс съезжаются, правда, очень классные дети, очень умные дети, очень перспективные ребята, которые потом внедряют свои разработки в очень разные области. И медицина, и борьба с раком, и роботы, и ну, во все сферы жизни. И вот именно вот на такой молодежи и строится будущее не только Украины, а даже всего мира. Я представляв роботу модуля бортового комп'ютера для супутників, який коштує у 10 разів дешевше, ніж аналоги, та має швидкість передачі даних у 12,5 мегабіт за секунду. Я надзвичайно вражена тим, що я зайняла перше місце в даному конкурсі, оскільки я участвую взагалі перший раз в своєму житті. Я представила свою роботу на тему атаки типу Блейхенбахера на узагальні схеми Ельгамаля. Тобто я обрала шифр та побудувала атаки на цифровий підпис для цього шифру. Таким чином я можу брати своє повідомлення та підміняти під ним цифровий підпис.